народ, щоб класно почалася програма, треба в неї заходити з лівої ноги. Так. Не просто заходити, а стрибати отак двічі. Раз, ребята, два. Вы можете так прыгать, какой угодно ноги заходить, но Оракул говорит, что в финале будет Уэльс. Бонжур, Ева. Или Уэльс, или Хорватия. Скорее всего, Уэльс. Сьогодні на чемпіонаті Європи знову вихідний, але це не означає, що нам не варто виходити в ефір, бо є чимало цікавого, що ми збираємося вам розказати. І цим утром, звісно ж, ми поговоримо обо всьому, що хвилює вас, і обо всьому, чого ви навіть і не знали. Зінченко переходить в Манчестер Сіті. Це раз. Ісландія уїхала із Франції і приїхала в Ісландію. Це два. А три – це все по порядку. Зараз ми вам все розкажемо. Фінал вже дуже близько. Дуже близько. А ще ближче півфінали. Відчуваєте мурашки по шкірі, друзі? Чесно, ну, у мене на такі полуфінальні. Вони, дуже треба просто сорочки на довгі руки, тому ти не відчуваєш. Ну, Коля, з лівої ноги зайшов, у нього мурашки. У мене сьогодні все буде з лівої ноги. Забобонний. Ти. Я взагалі не забобонний, насправді. Да, просто з лівої з лівої ноги, просинаюся, коли стою з ліжка, я встаю на ліве плече завжди. Боїшся чорної кішки? Стою на ліве плече і слухаю, на лівому боку, так. І слухаю тільки лівим вухом. Тобто, ну, слухаю лівим. Там, на самом деле, ще з полушаріями є нюанси, но это вообще сейчас... З лівим. Это никак, вообще сейчас мы не будем эту тему, этой темы касаться. Хорошо, Коль, ну а если тебе с утра приходит неожиданный смс, как ты реагируешь? Я просто читаю його лівим оком. А якщо лів, від керівника зранку? І лівою рукою відписуюсь, ліво направо. СМС-ка, яка прийшла сьогодні Дід'є Дешаму, или ні, Мішелю Платіні, в принципі, к вашому вниманню, пожалуйста, посмотрите. Мішель Платіні, Дід'є Дешам, нам взломана переписка цих замечательных футбольних функціонерів. Скинь розміри кубка, готовим п'єдестал, Дід'є Дешам. Екс-президент Мішель, який вже не керує УЄФА, але... Саме він, можна сказати, що подарував Франції це Євро, саме він своїй рідній країні подарував можливість прийняти цей великий турнір. Але зараз він не при справах, але зато при справах Дід'є Дешам, який, здається, вже, судячи з нашої переписки, готується перемагати у фіналі. Залишайте свої варіанти, що відповість екс-президент Мішель у соціальній мережі ВКонтакті, в офіційній групі нашого телеканалу. І отримайте за це прекрасні подарунки. Найкумедніші варіанти отримують призи. А призи просто на зазріст. Сьогодні це довгожданий і всіми желаний м'яч. Ось такий от м'яч. Зараз, да, зараз ви його бачите. Ось це чудесний м'яч. Ну і, безусловно, наші телевізійні пакети All TV теж вашому вниманню. М'ячики виігруємо, допомагаємо Мішелю. В принципі, допомагаємо. Йому потрібна допомога. Так, это переписка, стартанули, все в контакт, ну и давайте же, наверное, по порядку. Наши герои. Наши герои, наши герои. Не зовсім наші, на жаль. Ну як, ми за них болівали, тому наші. Каждый вчора вони сказать. Залишили Францію і пролетіли на свою історичну батьківщину. Як залишали Францію? Мова про збірну Ісландії. Зі сльозами на очах проводжали всі працівники готелю, де мешкала збірна Ісландії у Франції. Цю неймовірну. А скромненько, до речі, звички 2-3, правда? Гунарсон не міг просто вийти, того, що з ним фоткалися і водії, і якісь швейцари, і інші працівники готелю. Ніхто ж жінка-водій? Біркер Бьорнасон так теж, і селфі там було, дивіться зараз. И все, что хоть. Более того, фотографировали с ними очень просто. Они говорили: «Эйсон, давай, сфотографируй». Дуже якийсь такий пам'ятник, як мені здалося, був головний тренер. Ну, один із тренерів, так, збірний. Лагербек, він, до речі, прощається не лише з готелем, не лише з Франції, а взагалі зі збірної Ісландії. Обнімалися, теплі обійми, поцілунки, але зверніть увагу, Ісландія навчила працівників готелю теж оцьому ритуалу, як його можна назвати? Це видно, це називається пісня, це називають пісню, називають пісню цю «Ух». «Ух». Ну, власне, от під такі оплески збірна Ісландії залишила своє помешкання. А так дивіться, як по-сімейному вони жили, правильно? Невеличкий готельчик, небагато працівників, жодного зайвого пафосу. Ну, на зірочки 2-3, я думаю, тягнуть, дель максимум. Но, с другой стороны, вы обратили внимание, как быстро ребята ретировались? Вот, и они даже на «ух» не отреагировали. У меня есть ощущение, что завтра будет сенсация. Сборная Исландии не заплатила.
заплатила за отель и выехала под аплодисменты обслуживающего персонала. Дуже затишно проводжали, але як зустрічали? А зустрічали просто по-царськи. Зустрічали Дорогі з друзі, такою помпезністю, що просто шок. Как вы Давайте понимаете, команда Исландии вылетела, мы проследили, и вот вам сенсационный материал. Они прилетели, они дома. Їх зустрічали в аеропорті. Їх всю дорогу вела. Це відео з інстаграму футболістів. Вони їхали на чемпіонському автобусі. Їм цілий автобус для чемпіонів зробили. Вони їхали по вулиці. А люди йшли за ними рікою. Подивіться, скільки народу. Ну, мова йшла про те, що це було 10 тисяч. Прийшло вболівальників. Я читав, що 20. Але мені здається, там я пересчитал 30. 300, а 30, скільки там залишилось? 30 залишилося там. Люди, які управляють аеропортом, ну, нельзя ж бросить страну. Дело в том, что мне так кажется, если честно, что когда исландцы ехали на автобусе, они вот так вот смотрели, оглядывались и между собой говорили, а кто все эти люди? Это все жители нашей страны. Откуда их столько? Они все в наших футболках. Это флешмоб. Ну круто, ну так и должно быть. У нас есть информация, площі, как они приехали? На центральной площади, там, где дивилися все матчи. Звідти ми бачили уже багато відео з офіційної головної фан-зони Ісландії. Зібралося за, я читав, що 20 тисяч людей. Ну, давайте ви можете самі перерахувати. Ну, і ви можете виявити. Ну, тут, в принципі, було прогнозовано, що вони будуть робити. Але це настільки потужне це відео. Це точно наймасовіший. Ну, давайте просто послухаємо. Це от справді мурашки по шкірі. А цікаво, в Ісландії є мурашки? Комарів там немає, а є мурашки. Та є, там були ситнички. Дивіться, це, до речі, студія. Студія місцевого телебачення вела онлайн абсолютно повністю всю дорогу. Ну, ви, напевно, подумаєте, що щось не так, але я дійсно вчора дивився стрім ісландського телебачення, і вони зустрічали літак, і вони повністю камерою вели їх від самого аеропорту сюди. І коли почали ось це робити, то студія зупинила свою пряму трансляцію, і ведучий, і експерти почали так само аплодувати зі всієї площі. І хто, ви думаєте, там був експертом? Так, наш любимий. Наш любимий друг. Наш улюблений друг-коментатор Дональд Діксон. Не друг Крамера Володі. І не друг Володі Крамера, який, на жаль, якого, на жаль, Бенедіктсон у Франції проігнорував, не захотів з ним записати інтерв'ю і передати привіт нашій програмі. Я більше вам скажу, я думаю, що Бенедіктсон не тільки був експертом студії, я думаю, що він був, по-перше, редактором цієї студії, що він був журналістом цієї студії, що він взагалі оператором, директор телебачення, да. Там, оператор і пілот. Що багато смішних професій зустрічає цей чудесний чоловік, я не ісключаю, що він проігнорував Володю тільки тому, що у нього голосу не було. Не о чем было разговаривать. Потому что он два раза сорвал голос, ну и, наверное, здесь, когда был экспертом, третий раз. И окрім цього, Володимир Тарасович розповідав, що в медіа-центрі там журналістам дозволяють пити пиво безплатно. І тому, я думаю, він ще трошки... То есть, ты думаешь, он теперь, эксперт еще и в этом вопросе, да? И в підсумку, sorry, Володя, I cannot speak. I can't speak. Next euro. Приходи, next euro. Или 100 евро, и я начну говорить. А скажите, вторые участники этого матча, как они же? Франция? Ну, конечно. Ну, Франция, я думаю, что Франция, ну, не будет никаких новин про Францию, как они там после этого матча приехали. Виявляється, французов теж после каждого матча встречают помпезу, встречают в их готелі, где они живут. Это их своєрідна база, прописка на це євро. Ой, подивіться, що їм влаштували. Музон закачали. Чекайте, це якийсь нічний клуб там влаштували? Це проекціонне шоу в цвітах французького флага. Футболісти були в шоці. Просто в шоці. Їм зробили світлу доріжку, по якій вони заходили в готель після феєричної перемоги в Ісландії. Таке враження, що вони виграли будь-які всі чемпіонати цього світу, які тільки можна виграти, а не у скромній збірної Ісландії. Подивіться, що їм зробили. Дядько Дешам, дякую, дякую. Красота. Це дуже круто. Словом, цієї ночі збірна Франції не спала. І до півфіналу вони підійдуть трошки в топ. Лазерне шоу, там єдине, немножко... Тому що розетку заклинили, вони лазерне шоу не могли вимкнути, і при світлі не могли спати. Да, там чуть-чуть камера не захватила Елтона Джона і Бейонсе. Уявляєте, що буде, якщо збірна Франції виграє у Німеччину півфінал? Що там буде? Мені кажется, вони просто почнуть перестраювати гостиницю. Тобто вони одразу з гостиниці построять Ейфелеву башню. Ну, в общем, я уверен, вони зроблять ще багато чого цікавого. У мене тільки один вопрос. Як ви вважаєте, не рановато? Так святкувати? Ну, звісно, тому що одне діло встретить, поаплодувати, як це зробили ісландці. Ну, друге діло, нічого не треба, щоб ми все-таки не зробили. Да?
Тобто, я думаю, в этом містика какая-то есть. Святкувати потім, так? Треба мотивувати, надихати збірну. Дивіться, тут важливо просто на це святкування з автобуса, з якої ноги футболісти заходили. З лівої, однозначно. Якщо ви заходили з лівої ноги, то все було добре. І ще немаловажливо, хто був водієм цього автобуса. Ну, что-то мне кажется, мы эту тему сегодня не бросим, однозначно, но... До речі, ти так легко сказала, що якщо Німеччина, треба не перемогти Німеччину, перше вийти в фінал, так святкувати. Але я вам скажу, що Німеччину буде досить непросто перемогти. Я легко можу говорити они про все. Вони всі з лівої ноги, тому що? Тому що вони всі з лівої ходять? Тому що Німеччина теж готує. Готується в сторону. Так. Готує серйозну штуку. Козиря? Зараз побачимо, який буде козир збірної Німеччини. Справа Зінченка? В тому, що потрібно забрати в інтернет-футболі, тому що вони показали це в своєму інстаграмі. Вони готуються забивати за меж поля. Йоахім Льов, подивіться! І нічого так собі! Залітає! О, вийшло, говорить Йоахім. Ну, на тобі ще раз. Не зараховувати ці голи варто, то що це з ауту. Вони забивають з ауту. Але якщо вони так кутові будуть подавати? Добре, що є в моєму інстаграмі, добре, що в готелі Франції, окрім цих світлових ламп, ще є Wi-Fi, і футболісти можуть зливати трошки інформацію. Дідашам тепер знає, до чого готувати у Гольоріса. Тобто тепер на кутових потрібно бути уважно. Тобто, коли всю защиту ви увидите вдоль кромки, не удивляйтесь. З другої сторони, я не бачив ліц футболістів. Йоахіма Льова невозможно не узнати, але ліц футболістів не було. Я не исключаю, що він лайнсменом тренує. Це не зборна, зборна ще вся не з'явилася. Це лайнсмен, значить, якщо увидиш, Франція веде, делай вот так делай. До речі, ви знаєте, що судитиме цей поєдинок італієць. Поєдинок Франції-Німеччина судитиме італієць Нікола Ріццолі. Він судив фінал чемпіонату світу, а тепер його понизили. Ні, розумієте, Німеччина вибула Італію. Італієць судитиме цей фінал. Він же може... Містика. Містика. Легкая мистика, да. Ага. Мистичного сегодня в нашей программе будет очень много, но мне кажется, вот кто точно знает толк в мистике, это наш любимчик. Давно его не было. Да. Ты... Не... Вот он Александр точно... Федоришин, заходит. Да. Нет, ну серьезно, мне кажется, что если вдруг его нумеролог, а я уверен, у него есть, то есть отдельный нумеролог, астролог, он же оракул, он ему говорит, ты знаешь, тебе нужно все время ходить с левой ноги, тогда будет тебе удача. Я думаю, Христиану может себе позволить сделать обе ноги левыми, значит, и он будет так вот акуратно ходить. Да, готується Кристіано Роналдо, готується Португалія. До речі, їм завтра грати перший півфінал Португалія-Вельс. Але передусім готують саме Кристіано. Як конечно. Готують? Прошу подивитися. Вибривають грецьких богов. Ні, його просто ганяють. От, ой-ой-ой, іншого дієслова я не можу. Боже, яка динаміка. Просто ганяють. Слушайте, ну это в детстве у кого не было игры квадрат, тот может быть вот кайфует от вот такого. И лише тут Кварежма під, ну, трошки. А так Роналдо активно відбирав, ви бачите, так старався. А он, смотрите, они его гоняют, а он выпады делает. Он все время приседает. Так, хорошо. Я думаю, якось негоже так. Про левую ногу мы с вами шутили не зря, обратили внимание, что подкатана была левая штанина у шортов. Это чтобы очень... ориентировался, где оригинально лива, а где зроблено. А где временная? Где временная. Вот сейчас надо вот так сделать. Все вот так сделать. Я вот так. Ой, а Юлечка, какой рукой? Это с детства. Ну, тебе можно левой, да. Вот. А что это означало? Нагадай мне. Ну, это значит, что ты снимаешь себя. Ну, в детстве, если бы человеку сказали, вот так ты когда делаешь, что ты снимаешь себя отрицательную энергию и отправляешь ее в космос, то, в принципе, этот мальчик бы с тобой или девочка больше не разговаривали. Там говорили просто, сними с себя. Вот так, да, я помню. Да. А вот так вот скрестить пальцы и сказать от дзюба-дзюба, это если бы знала сборная, например, какая-нибудь... Дзюба, да? Да, вот так вот. А дзюба-дзюба? К фамилиям не имеет никакого отношения. Что это означает? А это значит, все, это закрылся, ты в коконе. Чик-чирики в домике? Да, вот, она знает! Чик-чик, я в домике. Это очень круто. Ну, или чик-чик, я в отельчике. Это Кристиана так делает. Чик-чик, CR7, отель. Скоро открываем второй. Так. Скоро в Лиссабоне, до речі, будуть відкривати готель Кристиану Роналду. Класно. І насправді з тренуванням збірної Португалії є ще одна цікава паралель, але не особисто в нас. До речі, зараз я покажу. Поки ти йдеш, ти знаєш, що зараз дуже популярно в Європі, це люди, які не освіщають, а захищають невидимим полем твої інстаграм і соцсети. Да-да, це все вже продовжується. Як вони це за определенне количество денег ти даєш свій аккаунт і спеціальний чоловік це робить. Я, чесно говоря, думав, це у нас раніше все з'явиться. Я думаю, вот он, Кашпировський, з'явився знову. Да, в Європі це є. Так що ти пользуєшся поки незахищеністю в соцсеті. Ой, чуваки, брутальний футбол з'явився ось такий фотоколаж. Це з тренування фотографія з збірної Португалії.
хтось робить шашлик, десь тут гуляють бобіки. Фернандо Сантош в оригінальній Панамі. Ну, тут міні-холодильничок, вино є, бачите. Ну, ось така цікава атмосфера на тренуванні збірної Португалії. Я особисто для себе от не зрозумів, чому вболівальники роблять такі колажі. Вони збірна Португалії, що не так з ними? Ну, я думаю, вони посмотрели на динаміку тренування і подумали, що, в принципі, це могло б бути і так. Це пікнік. Ну, але виглядає весело. Ще одна фотографія з тренування збірної Португалії. У мене питання таке, куди дивиться Роналду? Нет, конечно. Более того, это же у него оба глаза правых здесь. То есть это у Фенагилевых оба глаза правых. А я думаю, что вы зараз обыграете, что он дивится на... На что? Ну, на румынского футболиста. Да нет, я думаю, что он инспектирует газон в данном случае. Нет, все, убираем желтизну. Нет, нет. Не пройшло. Ну, було б гарно. Ні. Ну, да. Ну, вот. Добре. А це гарно. Рікардо Куарежа перед фіналом. Це пьорошка? Набив собі листок кленовий, чи який це, я не знаю. Це пір'їнка. Це пір'їнка. А можеш збільшити фотографію? Мені там, дуже подобаються татухи. Діамант і поруч там біля ока хрестик. Це татухи. Ні, хрестик. А це не символ Шахтаря? Це мусор винести. Це він, щоб не забув. А діамант? А діамант купити, то вже не діамант. Да, да. А це 8 марта скоро. Тільки єдине, що... Коль, що значит набив? Є у тебе інформація? Це временно? А, це не набив. Це він... Це зачіска. Це він вибив собі. Боже. Це пір'їнка. Чого пір'їнка? А чого пір'їнка? Я думаю, он таким образом. Пархай, как бабочка, жаль, как пчела. Пчела? Да, ну единственное, что причем здесь бабочка, это листок. Все. Брат быть, за осень, брата за скоро основу осень. Взята. Ребята, скоро осень, а потом листья. Просто подписался на какие-то, наверное, пацанский цитатник, паблик ВКонтакте и там. Я а что мне подписал? Ничего не подписал под цифру. Там есть как-то... Нового Стео. Новый стиль. Это окей. Там нового стиля. Смотрите, значит, как было? Как было? В течение 2 недель они живут в отеле. И Куарежма каждый раз говорит этой девушке, которая откликается на имя Покуивка. Покуивка. Он говорит, у меня из подушки все время лезут перья. Сделайте что-нибудь. I don't understand, говорит она. Парле франце. А, подождите, Куарежма... Ну да, Куарежма не говорит по-французски. Он говорит, парле франце. Он говорит, перья, вылазят перья. И потом он решил все-таки психологить и покажет ей. Вот смотрите. Думаю, что Куарежма для того, чтобы... Смотри, що ти зробив. Ну, не забути мету, так собі тут ще наб'є ще одне нагадування. 10.00. Колі, я думаю, він хотів би, щоб це іменно так красиво було. Іменно так ровно. 16. Париж. А, Париж. Ага. Париж, дискотека. Це PQ. PQR. PQRIS. Отак. Хорошо. Прекрасна татуха. Це собі не забув, що тоді якраз фінал. Да. Подивитися на телеканалі «Футбол 1». Тут можна, до речі, на Куарежмі можна взагалі рекламу продавати. Знаєте, як є реклама метро, так само можна на Куарежмі робити рекламу. Там «Футбол 1», «Футбол 2» більше, ніж гран. Я удивляюсь, як Кристиану ще не замітив, що у нього ось тут по бокам вибриті реально дві рекламні плоскості. Тобто тут же совершенно спокійно можна... Рекламу готелю можна зробити. Найсмішніше, що цей колаж там не зробили вболівальники в інтернеті чи хтось. Це Антуан Грізман опублікував таку фотографію, де він сам себе насміхається, насправді гумор з себе, це круто. Він ось так відсвяткував забитий гол, ось так він полетів. І тепер безліч варіантів, як він в такій позі може бути в абсолютно інших ролях. Наприклад, літак, парашут, серфінг. Ну, там Грізман веселиться. Ну, є ще один варіант цієї фотографії. Не знаю, якщо Франція зустрінеться з Португалією у фіналі, таке можливо, то ще можна цілком Буатенко це може бути головна поставити. Афіша цього матчу. Ну і Кристиану, звісно, проти Грізмана. В дикому мужському жесті, так, як буде. Ну і взагалі, ось такі фотоколажі, це справжній мейнстрім на цьому Євро. Дмитрій Пайє, Жером Буатенко, Кристиану Роналду, не всі грають в НБА. І зараз Роналду мені від Пайє трошки дістанеться, а Буатенго в нього моя гра. Ну ми то знаємо, що насправді єдиний, хто може випригувати вище чогось короста, це Кристиану. Ми вже бачили сюжет. Так. Ну, це трохи цих самих. Цих самих. Листочків, щоб Куарежма вибрати на цьому. Ну, просто якби поєднати Йоахіма Льова, Дідя Шама, вийшло б таке. Ну, мені сподобалось, вийшло б таке. Вийшло б таке. Трохи ранкових смаколиків. Ти вважаєш це смаколик? Кайфово. Ну, я говорить... хочу слово казати, слово наркотик. Ребят, на самом деле, это подтверждает, що вчора не було футболу, і Коля гораздо більше времени провел в інтернеті. Смотрите, сколько натягнув. Флешмоб запустили гравці збірної Іспанії. Вони дякують Вісенте Дель Боске
за час, який він провів з ними. Вони всі публікують фотографії з своїм тепер вже колишнім тренером, з яким виграли дуже багато усього, чого тільки можна виграти. Gracias Vicente, такий хештег, і саме з ним усі футболісти, абсолютно всі футболісти збірної Іспанії публікують фотографії. Навіть Педро, якого казали, що в нього конфлікт з Вісенте Дель Боске, що він нарікав дуже сильно через те, що він мало грає, і він вважав, що гравець його рівня, гравець його кваліфікації повинен грати більше на Євро, теж публікує фотографію, де нагадує, що Вісенте Дель Боске приніс Кубок чемпіонів світу і Кубок чемпіонів Європи збірній Іспанії. Навіть більше я можу сказати, з'явилася інформація, що Вісенте Дель Боске і Касильяс помирилися. Ну, знаємо, а Євро 12-го року виграв? Що? Це... Іспанія? Так, Іспанія. Ну. Дель Боске виграє. Аргонес в 8-му році був. Все, я перепутав. Да, день бісболу. Спонсор хвилинки «Бонжур Євро» Вікіпедія. Так. Хорді Альба також подякував Вісенте Дель Боске, але він подякував йому. В такій формі? В такій формі. Я не знаю, що це означає. Можливо, ці дівчата також якісь мають. А хештег був Сент'ю Вісенте Дель Боске. Може, це та його сім'я? Да, ну, то есть... Я не знаю. Многое. Якщо це його сім'я, то я б хотів бути сусідами його сім'ї, дружити з ними з дитинства. Ну, Коль, достаточно просто убирать бассейн. Я тобі скажу, що бути сусідом тут серйозно попустити. Наприклад, ось ця людина, так? Так, наприклад, ось цей чоловік. У нього просто телескопічна рука, вона длиннее всіх, і він зробив селфі. Ну, круто. Ребят, тільки мені кажуть, що це фотошоп. От, посмотрите, ну, це фотошоп. Что сам? Смотрите, ну вот... Ты про кубики прессу? Да, ну я пара снизу, парень и девушка. Это реально вот как в журналах, да, наклеивают. Я не верю, что это настоящий фотограф. Так что все, мы раскусили его. Добро, ну вы там говорите. Ты еще посмотришь. Я сейчас разумею, тебе что сподобалось? Бассейн, девчата. Девчата. Прекрасно. Коль, нормально. Это нормально. Если бы тебе понравились парни, было бы все гораздо хуже. Окей, с интернетом все. Друзья, я вам должен сказать, что я вот приход этой энергии ожидаю сегодня целое утро, целую программу. И сейчас я хотел бы вам показать, что мой оракул, реально, я могу его двигать. Вот давай. Правда, хотите? Вот смотрите, сейчас в эту сторону. Готовы? Да. Давайте укрупнимся сейчас, если можно. Поехали. Вот. Ого! Вы понимаете, что происходит? Понимаете? Класс! Это значит, он здесь. Круто! Это значит, маг и чародей здесь. О, господи, боже. Чекай, давайте прервемся на паузу. Будем небольшую до паузы. А как ты это робишь? Да, я вам говорю, я сам... Так, пауза, уходим. Уходим на паузу. Слушайте, надо... Но палец там был совершенно случайно, ребят. Теперь смотрите, давайте укрупнимся. Укрупнимся сейчас. И я вам обещаю, я это сделаю без помощи рук. Готовы? Да. Но смотрите, давайте. Сейчас. Сейчас. Ну, в общем, через полтора часика включите, я чувствую, сейчас это будет. Вот оно. Но на самом деле крутиться мяч начал не просто так. У нас сегодня очень мистический гость. Приготовьтесь. Он здесь. Он сейчас зайдет. Поверьте, это человек, которого не нужно представлять. Вот вы чувствуете прохладу? Видите, полетели вороны черные. Это значит мистика. Настоящая мистика у нас в студии. Дорогие друзья, мы приветствуем в нашей студии гостя. Андрей, проходите, пожалуйста. Рады вас видеть. У нас в гостях ведущий программы, которая выходит на телеканале. Здравствуйте. На телеканале «Украина». И называется она «Реальная мистика». Так. Друзья, у нас первый. Андрей, присаживайтесь. Я сейчас должен сделать что-то типа «бу». Да, вот. А это вы управляете светом? Я сейчас успокоюсь немножко, это волнение все-таки, немножко поэтому реагируют электроприборы. Это первый раз, это в случае первый раз. И он мне не нравится тоже, он может отойти, потому что у него какая-то странная энергетика. Вы не могли бы превратить его в куст? Вот. Могу. Все. Коль, возвращайся, куст — это прекрасно. Да, если можно, с ягодами. Спасибо, что пришли. Мы на самом деле регулярно смотрим вашу программу. Единственное, что кто-то же делает нам рейтинги ваши. 100%. Я наконец-то узнал. Три человека, поверьте, это плюс 3. Если футболу, сразу ваша программа. Да, потому что сейчас мы не смотрим, потому что смотрим матчи. Андрей не знает, что сейчас матчей нет. Ничего страшного. Но мы подумали, что вы за время подготовки проекта повидали столько уникальных людей, мистических, и все равно, что, наверное, много мы у них набрались. Ну, собственно, чаще мы с ними разговариваем о том, честны ли они
со зрителем, со своими клиентами потенциальными или нет. Вот. Но каких-то, ну, набраться у них очень просто, потому что первое, что они приходят, у тебя опять чувство, он пришел, да? Как вы это делаете? Я не знаю. Как вы это делаете? Причем вот это ощущение вот этого холода, когда человек не может привыкнуть, что надо закрывать дверь просто в павильон, у вас ужасный сквозняк практически. Я он живет в лифте, он не может двери закрывать. Ладно, хай дышится. Поэтому, да, мы чаще, вот что, как воспринимается наша программа, почему-то все забывают про начало названия, реальная мистика. То есть мы занимаемся именно развенчиванием какого-то вида шарлатанства скорее, чем развенчиванием самой мистики. То есть мы скорее на стороне мистики даже, потому что у этой мистики есть, так сказать, враги, которые пытаются выдать себя за этих мистификаторов. Да, за мистификаторов, которые пытаются говорить о том, что они это могут делать, хотя не имеют к этому никакого отношения. Понял, Коля? Костя, ты воспалил. То есть вот этот фокус с пальцем, который ты показывал, я уверен, что это неправда все. Но все реальные, все мистические вещи, которые мы в вашей программе, они настоящие. То есть вы реально сталкивались с тем, что... Страшно было. Да, я самому лично приходилось несколько раз сталкиваться именно вот с моментами каких-то необъяснимых явлений. Ну, с подключением логики и причинно-следственных путей, понимаем... Что это? Почему это? Зачем это? Мы очень рады, что вы здесь, по той причине, что у нас есть много материалов, чтобы вам показать. В футболе за последнее время произошло немыслимое количество мистики. Конкретно в Евро-2016. Плюс ко всему, прежде чем мы перейдем к футболу... Вы сейчас про 2016 год нашей эры говорите, да? То есть, чтобы понимать просто... Простите, да-да. Наши дни... В каком измерении мы сейчас будем, в какой плоскости? Наши дни. То есть, я понимаю, откуда на вас веет 1713 год. Это потому что это год рождения Николая. Это... Николай Маклаудович, Дункан. Да, действительно, там много мистического происходит, и мы не всему можем найти объяснение. Но вы вообще успеваете интересоваться футболом? Ну, я не зря мчался сюда из Парижа, поэтому, чтобы объяснить как-то, что происходило и что происходит. Да. Поэтому не благодарите меня. Я понимаю, что у вас были вопросы, и без них вы бы просто не смогли бы продолжать дальше, поэтому задавайте. Также мы знаем, что вы профессиональный актер. Скажите, вот по вашему мнению, кто самый лучший актер среди футболистов? Мы говорим, естественно, про симуляцию. Нет, ну, я не знаю, если говорить, в принципе, о футболистах, о всех сборных, по-моему, сборная Украины – это вообще самые великие артисты. То есть у них, по-моему, больше времени не тратят не на тренировки, а именно на актерское мастерство. Потому что, ну, во-первых, у них очень удачно удается делать вид, что они умеют играть в футбол. Во-вторых, ну, все эти падения, все требования у арбитров каких-то, они делают это настолько проникновенно. Но чувствуется вот этот украинский темперамент, вот эта вот душевность, вот эта вот просьба. У Роналду так не получается. Он делает типа самодеятельно. Вау, да, ну такой вот выездной клуб практически. А наши, конечно, стараются очень сильно и очень-очень умело. Я думаю, что талантливо. Ви не повірите, не тільки польові ігроки. Але там скільки містики було у Франції на полі збірної України. Вона почалася з самого початку. У нас є докази, ми можемо їх продемонструвати. Давайте попробуємо перевірити, дійсно ли це. Вже насправді проблема була не в мені. Фу, слава Богу. Почалося все з самого початку, коли збірна України прилетіла до Франції. Так, в общем-то, з цього все і почалося. Тому що вони, в принципі, прилетіли во Францію. Не подали трап. Вчасно не подали трап до літака. Я так розумію, сторона це спробувала, не знаю, якусь провокацію зробити, чи що це таке. Але представники нашої збірної в цьому вбачали якраз якусь містику. Тобто почало їх все переслідувати, якісь нещастя з самого початку. Так, ну виходимо как-то в принципі нормально. А є інформація, от цей трап, він на електромоторі чи на бензині? Тобто це важливо. Зараз прямо зараз на бензині. Різні поля і по-разному водителі цього трапа на бензині. Ну, це вже зовсім інша справа. Так, ну здесь трап уже я думаю, что это просто диверсия была с бензином. Это, конечно, могли просто не сделать поставку, не закупить вовремя. То в цьому мистики немає. Що невчасно подали трап. Містика чи не містика? Через це збірна не могла програти. Также водитель трапа мог мистически провести вчерашний день, поэтому просто поехал к другому самолету. Так бывает. Так, хорошо. Потом, если не ошибаюсь, на пресс-конференции тот же самый начальник департамента мистики сказал, что еще какие-то события были. Это была женская сумочка. Он говорит, я увидел женскую сумочку.
Потом только мы поймем, что имеется в виду женская сумочка, лежащая на месте водителя автобуса. То есть, мало ли, может, он всегда, когда видит женские сумочки. Не было водителя, была только женская сумочка. Да, завести водиатты. Води, жинка. Вот это женщина. А, ну все, нет, ну это же надо, это за этим надо следить. Так, ну как можно? Водитель, женщина, это сразу, сразу минус. Я ничего не имею против женщин, но в такой ситуации, как футбол. Да, меня только он раздражает. Нормально. А в такой ситуации, как футбол, конечно. Ну, женская сумочка, женщина за рулем, то есть все что угодно можно. Вы, кстати, многого еще не знаете. Они, когда выходили с трапа, они когда выходили через, вот, через рукав в аэропорту, там был люк. Ну, естественно. Люк канализационный. В рукаве. Они все прошли, вся команда прошла через люк и не повернулась вокруг себя 17 раз. О чем говорить дальше? Дальше просто было бессмысленно куда-то ехать. Просто. Можно уже на поле на выходе, в принципе, не играть. Слушайте, но, ну, то есть в женщине ничего мистического мы пока не увидели. Люк. Самое главное. Люк женщина была, это было первым шагом, да. Как бы, если бы они могли обойти этот этап в этом квесте. Это, в принципе, команде Украины устроили квест. Нет, давайте мы сейчас на самом деле сейчас мы, да, переходим, да, да, за грань вашу прекрасную атмосферу. А, серьезно говорить о каких-то, ну, причинах, каких-то мистических, вот каких-то этих штуках, ну, я не знаю, как можно. Ну, надо просто выходить на поле и играть в любом случае. Что ж вы творите? Вот, понимаете, вот самое главное. Да и Коля хороший. Вот. Да и Коля хороший у него. Коль, ты уже хороший. Отлично, теперь ты уже рябиновый куст. Я просто покрутился около стрельца 17 раз и бачите, одразу. Но давайте, если говорить о мистике. Мне сейчас вот по поводу мистики и футбола, мне очень нравится вот это основное у них... Месседж? Я уже забываю эти слова. Основные забубоны, да. Это не бриться. Нет. Вот, это не фишка вот это сейчас, вот бородатые эти футболисты, это фишка не бриться. Особенно мне вот интересно, как это, насколько это актуально в женском футболе. Вот, то есть, вот, а вот, я ж граю в футбол. Після перемог, після футболисти, які не бриються. Це правда. Ну, є така штука, що я не збрію бороду, поки ми не виграємо. А стригтися можна? Ну, от... Коля рассказывал про Кварежму, який выстрих тут. Я думаю, что у нас вот, например, у нас, то есть можно все что угодно. На самом деле, вот эффект плацебо, самовнушение никто не отменяет. У нас вот была барышня в программе, она пришла к психологу с какими-то проблемами, и это, ну, как бы настолько вот сложный был случай, что он посоветовал ей, говорит, вы знаете что, возьмите пульт от телевизора. Вот если вы попадаете в какую-то ситуацию, вот, которую вы не можете решить, ну, просто нажимайте пульт, как будто вы переключаете программу. Ей так помогло. До сих пор. Она приходит, вот ей надо повысить зарплату, и говорит, ну нельзя повысить зарплату. Она берет, переключает. Сейчас давайте я отмотаю назад. Переключаю. Все уже привыкли к тому, что она знаете, это делает. Знаете, по фильму? Фильм такой был с пультом по жизни. Да, да, есть, но только комедия, а это правда. Причем, я думаю, руководитель, который ей уже в 20 раз повысил зарплату, приходит после выходных и говорит, слушай, такие дома проблемы, дай пульт. Да. А классно, можно же мышь не она уже зарабатывает на этом пульте. Продает пульт. Регулировать гучность можно. Вот ты говоришь, да. Давай попробуем. Да, это работает. Возьми Колин телефон. Это же раку. Давай я... Через Play 2 ее надо подключить. Совершенно не работающая вещь. Я считаю, она абсолютно неэффективна. Вы же одинаково громко. Главное верить. Главное верить. То есть каждый человек верит в то, что ему нравится. Если человеку нравится верить в какие-то предрассудки, в какие-то женщина за рулем, все. Ну, то есть... Але все ж таки, мистика была. Однозначно. Вот это мы не можем не показать, потому что, во-первых, сейчас Евро во Франции, а во-вторых, Францию сопровождают реально мистические события. 2012 год, город Донецк, Донбасс-арена, матч Украина-Франция. Давайте посмотрим, что... Это был другий матч на Евро, да. В якому Украине был потребен результат. Сначала ни начался... с того, ни с сего, просто начинается шалений дощ, шалена злива. Молнии. Справжня сейчас... негода. Просто жахлива негода. Град. Боже мой, выливается вообще все. Заливает... Это не графика, это реально це мистика. Під час матчу, це було під час матчу, і матч перервали. Команди зайшли під трибунне приміщення, матч зупинили через таку погоду. Ну, вболівальники, звісно, в цьому вбачали тільки позитив. Але ось таке дійсно трапилося з збірною України в 2012 році. Саме тоді, коли збірна України грала із Францією. І вони тоді програли. Програли з рахунком 2-0. Да, безусловно, антимістичними були дії сотрудників стадіону. И работа самого стадиона, но мистика была вот в погоне. Минуло 4 роки. Мистика продолжилась. Але тепер не збірна Франції, тепер Франція. Знову Україні потрібна перемога. І знову матч зупиняють через негоду.
Опять играет Украина, и опять игра. И снова команды идут с поля, и Украина снова програет 2-0. Вот я, честно говоря, когда смотрел этот момент, у меня была надежда, что вот именно в эту паузу, пока вот будут играть Град, как-то тренерский состав как-то проведет работу с командой для того, чтобы перестроиться. Уже же в этот момент уже проигрывала сборная Украины 1-0. Да. Чтобы как-то перестроить, есть это, по-моему, не в минус. Угу. Это мы просто не умеем пользоваться этими моментами. Это было не в минус, а в плюс, потому что была возможность у команды просто собраться, оговорить какую-то тактику, разработать какие-то свои какие-то моменты для того, чтобы выйти на поле и изменить ход заставить игры. Заставить их верить во что-то другое. Да, поверить. Например, значит так, ребят, синоптики не подкачали. Давайте все, теперь... Брат, есть. Это все, это нам. Это мы... нам, да, это тянем время. Это тянем... женщина-водитель, можем... она... Да. Женщина-водитель, известный шаман исландский, который оставляет свои сумки в нужных местах. Абсолютно точно. Да. Кстати, если кстати, увидите, это повод. Вот, я думаю, что вся команда реальной мистики будет не против выехать во Францию сейчас, рассмотреть вот эту ситуацию, проверить, что, как, провести расследование, снять очередной выпуск, провести где-то там. Но я думаю, это месяца полтора-два уйдет. Но это целый сезон. И меньше, да, поэтому ну, командировка будет длительная, продюсеры реальной мистики. Командировка будет длительная, нужно выезжать, потому что нужно что-то решать, иначе сборная Украины все-таки не последний раз играет на всех этих чемпионатах, турнирах. Будем сподеваться, еще да, два года осталось, только два года. Уже, до отборочных уже вообще вот с Исландией нам играть. С вересня. Так что, пожалуйста, займитесь этим. На самом деле, кроме мистических событий, происходящих вокруг футболістів, самі футболісти іноді излучають містику. Хотім дуже забобонні. Власне, про те, що ми говорили, там не моляться, не стрижуться, але є ще інші штучки. Давайте про Шкартела. Шкартел виходить на поле, власне, так, як виходив Микола Середич на сьогоднішню програму. Він двічі стрибає на одній нозі. Можемо зараз це до лінії. Дивіться. До своєї лінії. Не далі, не ближче. Один. Хап. Два. Два, и все, и далее можно идти. Это при том, что мальчику родители рассказывали, ты же иди красиво, очень ровно, ты серьезного дядю выводишь. Чи правда, це не допомогло Шкартелу, его сборная тут програла, але, ну, є така... Ну, опять же, возвращаемся к самообману. Самовнушение, самообман. Ну, кому-то это помогает, кто-то умеет этим пользоваться. В этом нет ничего такого. Это, ну, это не 6, это не 6Б, скажем так. То есть это нормальная как бы, ситуация. Человек настраивает себя, человек придумывает чьи-то фишки. А вот, ну, 6Б это уже не отделение пограничных состояний, это уже глубже, это уже фиксация кровати. И длительный режим питания. На самом деле, психология, ну, это очень важный фактор. Потому что даже, ну, вам также вы это понимаете, что выходя перед камерой, вам нужно быть собранными, нужно быть веселыми, улыбаться. Правда, весело вы себя на это настраиваете каким угодно методом. Даже если вы, вот я знаю, вы рэпер-старовер, вы спите да. на земляном полу и просыпаетесь не с левой ноги, как вы рассказываете, а именно змейкой доползаете. Мы Колю зовем Микола 6Б. Там за декораціями, хто не знає, там є тапчанчик. Про это у нас будет отдельный сюжет. Давайте посмотрим еще про одного старовера. Я не уверен, что... Репера. Це остання наша така забобонна фішка футболістів, і вона насправді знову ж таки доводить, що це не більше, аніж просто самонавіювання, тому що Тібо Куртуа завжди на ньому камера кожного матчу Євро, він доторкається свого підборіддя. Правою рукою. Внимание, следующий матч. Права рука, подбородок. І замітили, він робить тоді, коли він в кадрі. Суть в тому, що він разом з своєю Бельгією вже поїхав додому. Тобто і це йому теж не допомогло. Це просто все самонавіювання і... Ну так, можливо, не відчуваєш. Що, наверняка там сусід його какой-то там сидить, Педро, і говорить, слушай, можеш, от коли тебе будуть показувати, там, дернуть по бороді? Типа, я смотри, буду смотри, он сейчас дернет по бороді, смотри, смотри, збори, двадцатка, двадцатка, да, на пивас, ідем, все, смотри, опа, по бороді, все, і вони, ну, как бы надо как-то жить футболистам. Ви розумієте, да, що они... сейчас всі люди, які зарабатывали на містики і смотрят нашу програму, розуміють, що кар'єра рухнула, вообще, то есть есть, есть реально разрушители. Ну, единственное, что вот это заряженный оракул, мы вам потом покажем видео, тоже хотелось бы, но это заряженный. Да-да. Да, и эта женщина зародила мне и колено. Два еще. Колена. Два колена, да. И каждый раз, когда падает мячик, я падаю вместе с ним. Дело в том, что я думаю, вообще у всех же мистических внешних событий есть реальные обычные причины. Вот приезжает Шкартел к бабушке. Бабушка говорит, ты что, ну что, как футбол? Слюнка течет у тебя еще? Бабушка, я протираю. И все. А весь мир, что он имеет в виду? Кому он подает знаки? Он показал на созвездие Сириуса. Ну и так далее.
У нас есть еще одна мистика. Заключается она в том, что каким образом Коля с помощью обыкновенного планшета, если честно, он не работает уже неделю, он сел и зарядка потеряна, может вскрывать переписки, я не знаю. То есть как это Коля делает, я не знаю. Но он вскрыл очередную переписку. І зараз нам покажуть, що там працює. Куриної лапки, звичайно. Просто ми покажемо в самому кінці. В самому кінці, тому що в мене, ну, ви ж розумієте, планшет він не новий, тобто я трошки... Мені потрібно часу, щоб доламати цю переписку. У нас сьогодні, нагадую, переписується у нашому віртуальному діалозі Дід'є Дешам і Мішель Платіні. Залишайте свої варіанти. От зараз, буквально, ми вже через зовсім трошки визначимо переможця нашого конкурсу в першій частині. Ну, убежден, що він з ким-то переписується. Так буде переписка чи ні? Он убежден, что мы слышали, что он сказал. А, вы начали, что я сказал? Да, да, Коля предложил всем продолжать переписку, и мы напоминаем, что у нас есть мяч, вот этот вот, мячик, который мы разыграем сегодня вместе с пакетами All TV. Так, что дальше? Я чувствую прилив мистической энергии. У нас, у нас есть еще какие-то мистики? Я сейчас отверну жезл в другую сторону. Фу, отошло. Ну, просто не все умеют переживать этот момент. Да, да, потому что давайте мы будем заглядывать до Франции. Де є наш журналіст Мирослав Небесний. От, кстати, вот эта мистика, которая, да. Прописався у Марселі, він там познайомився, наскільки я знаю, з дуже цікавими людьми, він там вже якось оформлює документи. Ну, про це ми не будемо розповідати, розповідав про те, що він завітав до найнебезпечнішого району Марселя. Він завітав до 13-го кварталу, wow. Це не просто небезпечний відомий район, це ще й місце, де виріс найвідоміший французький футболіст Зінедін Зідан. І Мирослав для нас зробив сюжет, де він розповідає про дитинство Зінедіна Зідана і про те, в яких умовах він ріс і взагалі що там у 13-му кварталі. Ну, ладно. Впізнаєте? А ось так. А ці хлопці зразу з упевненістю скажуть – це наш Зізу. Усі марсельці закохані у свого земляка. Ця футболка – раритет. Мені купив її батько у 98-му році на честь нашої перемоги на Кубку світу. Для мене Зізу завжди був і буде найкращим гравцем світу. Це наш Бог, наша легенда. Світ став називати його Богом якраз після того тріумфу 98-го. Однак є місце, де він став ідолом ще в дитинстві. Знайомтеся, ось він, рідний район Зідана. Здається, ми на місці. Ви зразу зрозумієте, що це 13-й район Марселя, Ла Кастелан. Навіть ніяких дорожніх знаків не потрібно. Les guetteurs sont de partout, les civils sont de partout. Notre shit est de partout, il vient de Catamarca, tu le fumes comme un ripou. Це найкримінальніший район півдня Франції. Торгівля зброєю чи наркотиками просто на вулиці – тут буденна справа. Тож до чужих іноземців та ще й з камерою тут ставляться, м'яко кажучи, не дуже привітно. Такі пейзажі тут повсюду. Не дивно, що Зізу з маличку почав займатися спочатку дзюдо, а не футболом. Це, в принципі, все, що вдається зняти в 13-му районі. Далі нам наполегливо порадили швидко накивати п'ятами. Спокійно вийти з авто з мікрофоном в руках можна лише у сусідньому районі. Пані Клер живе тут все життя і твердить, що пам'ятає легендарного Зінедіна ще школярем. Зізу était beaucoup plus jeune. Зізу наша гордість. On parlait et gloire à Dieu s'il a réussi dans le football. Наші прості люди іноді навіть не знають, хто нині президент Франції. Зате всі добре знають, хто такий Зізу. Середня школа району Сент-Луїс. Саме тут, кажуть, Зідан протирав штани на уроках і чекав, коли вже вони нарешті закінчаться. Попереду тренування. Школа далеченько від самого Ла Кастелана, тому Зізу провчився тут зовсім недовго. Вже коли остаточно визначився, чим буде займатися в майбутньому. Тепер тут хіба голуби від сонця ховаються. А 40 років тому Зізу на ось цьому от малесенькому крихітному майданчику робив свої перші футбольні кроки. Уявляєте?
А от і кульмінація нашої подорожі. Ну все, от ми і приїхали. За тим парканом справжнє марсельське гетто. А ось у тому будинку у сім'ї комірника та простої домогосподарки народився Зінедін Зідан. Щоправда, туди ми вже не поїдемо. Поліція не рекомендує. В принципі, небагато втратили, що не поїхали у серце гетто. По-перше, залишилися цілими, а по-друге, це лише нова частина будівлі, де жив Зізу. Власне, старий корпус з експомешканням легенди знесли місяць тому. Ось історичне відео. Not for sale. Ця футболка не продається. Для мене вона дуже важлива. Ніякі гроші не замінять любов до Зізу. Даю 200 євро. Та ні. Добре, 300. Та навіть за 2000 не віддам. Ось так. Любов до кумирів не продається. Для марсельців Зідан ще довго буде уособленням тріумфального футбольного минулого. Принаймні, поки збірна не здобуде нового трофею. Я все хочу сказать, вот в чем заключается реальная мистика монтированного сюжета. Что в реалии молодому человеку сказали, ты не мог бы подарить нам футболку? Он сказал, ни в коем случае, а в дубляже даю 200 евро. Я думаю, 200 евро? Там до миллиона могло дойти. Да. Не верю. Да, не верю, Станиславский. Ну что, друзья, нам хочется сказать, что как бы мы ждали более мистического, конечно, мы ждали, что Мирослав зайдет в 13-й квартал, там, и он говорит, я сейчас здесь на родине Зизу. Вообще, там с этого молодого человека должен был вытащить его за угол, там прозвучал выстрел, и он вышел уже в футбол. Ну, классно говорились. Вот, в принципе. Тут я только хотел сказать, что Андрей, кроме того, что ведет эту программу интереснейшую на канале Украина, он еще снимался в достаточном количестве сериалов, и я так вижу криминально. Вот, поэтому, да. Скажите, программа, она не прерывается, я правильно понимаю? То есть у вас... Да, мы выходим 5 дней в неделю. Мистика не знает выходных. Да, если где-то что-то бывает сложное, у нас сюжеты, которые мы не успеваем подготовить, пока мы разбираемся со всеми нюансами, ну, выходят повторы иногда, но довольно интересно. Повторы. И до, я думаю, этот год весь зритель телеканала «Украина» может провести с нашей программы «Реальная мистика». До конца года мы будем в эфире, а дальше посмотрим. Программа выходит примерно в 11, в 10.50-11 на канале «Украина». Не пропускайте. Смотрите нашу программу под названием «Нереальная мистика футбольная» и ныряйте в реальность. Можно вам один совет? Его все-таки лучше сжечь. Так а может все-таки куст? И лучше как сейчас. Ну, единственное, что мы не можем рассказать всех секретов, мы уже говорили это неоднократно, дело в том, что Коля косит под парня со специфической аурой. На самом деле это очень авторитетный гриб. Ну что, будем прощаться с Андреем, потому что Коля, я уже чувствую, когда он делает вот так, сейчас начнется. Сейчас о-о-о, водоворот. Спасибо большое, Андрей. Спасибо вам огромное. Удачно. Спасибо, всего вам хорошего. Берегите. И вот сейчас должны тоже. Сейчас свет должен был выключиться. Это шоу. Это будет красиво. Проводи гостя, будь ласка. Да. На чем не уйдет никогда. Так радостно меня еще не проводили. Андрей, ты не знаешь, что Коля в конце съедает всех гостей? Окей. Друзья, всегда рады гостям. И надеемся, что вы тоже у нас в гостях. И никуда не уходите, и не торопитесь. Потому что скоро при... Поки Кості вимкнули звук. Поки Кості вимкнули звук. Мірко! Доброго ранку! Нереально містичний Мирослав Небесник, прямісінько із Марселя. Мірко, ми дивилися з нетерпінням і дуже так лячно дивилися на твій сюжет. Вижили? Все добре? Камера ціла? Не на телефон знімаєте? І образ мені твій дуже подобається. Все в порядку, друзі. З сьогоднішнього дня... Ну, принаймні до вечора можете мене називати марсельський гопник. Не вистачає лише татуювання ША. Микола знає, що воно означає. Це татуювання. Насправді відоме. Нічого містичного в цьому районі немає, який знаходиться поруч з нами, за моєю спиною, на цій панорамі. Це і район є. Абсолютно реальним і навіть більше, ніж реальним. Я навіть не міг собі ніколи уявити, що такі райони дійсно існують.
Бачив тільки фільми про них, але думав, чесно скажу, що це все вигадані історії. Коли ми туди завітали, то стало реально страшно. Ви не побачили жодного кадру, як ми в тому районі дійсно в самому епіцентрі змогли вийти з машини, тому що бо не тільки вийшли, і зразу весь район уже, напевно, знав, що ми там. Невеличкий цей мікрорайончик, 7 тисяч населення, але точної статистики, скільки злочинів там відбувається, немає, тому що навіть поліція туди дуже рідко заходить. І там виросла легенда французького футболу Зінедін Зідан. Чесно кажучи, дуже багато вражень і дуже щасливі, що вдалося зберегти техніку, колеса на машинах, тому що дуже там небезпечно, насправді. Мирослав, ну насправді тобі до такої атмосфери не звикати, тому що я розповім вболівальникам, що ти мешкаєш на знаменитому київському районі Борщагівка. І, до речі, я тобі не встиг написати вайбері, ти залишив тут машину на парковці. Ну, в тебе колес вже також немає, в принципі, тому от... Прийди, забери этот руль. Но хочеться бути в стилі, в стайлі. Мирослав рэпер, поэтому... Йоу, бро, почем дурь? Ще раз. Окей, окей. Окей. Поганий зв'язок на кастрюлі. Эй, привет, братуха. Скажи нам, как там он? Помнит ли Зидана 13-й район? Коллеги, трепещите. В эфире журналистский местник. Встречайте, это Мирослав Небесный. Ну, но Зидана-то помнят. Что увезли? Какие Йоу! Какие трофеи привезли с собой? Трофеи – це відео. Які ще трофеї? Бандану захопив. Мирослав, можна я поставлю питання? Так? Давай, сестрянка. Кого, власне? Сестра? Ну, хочеш, ти будеш бро. Кого Марсель, кого Франція вважає наступником Зінедіна Зідана? Чи є ця людина? Чи є цей напівбог, який скоро займе п'єдестал Зінедіна Зідана? І на якому районі він виріс, якщо що? В Кастелані точно наступника Зідана, напевно, і не хочуть люди собі вигадувати, тому що це для них Бог. А от в Марселі, там ближче вже до цивілізації, в центрі, там люди зараз вірять, що наступником Зізу вже в найближчому майбутньому може стати Антуан Грізман. Антуан Грізман, на думку всіх французів, є основним конкурентом Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі на золотий м'яч у цьому сезоні. Ну, дійсно, людина грала у фіналі Ліги Чемпіонів, людина цілком, можливо, завоює Кубок Європи у складі збірної Франції. І людина показує дуже непоганий футбол, тому я десь, в принципі, погоджуюся з французами, хоча це здається, напевно, нереальним, щоб хтось скинув Роналду та Мессі з такого трону, за який вони тільки двоє борються вже останні 7, здається, років. Ну, наверное, осталось только спросить, есть ли в 13-м криминальнейшем районе фан-зона, играют ли там в футбол, и если фан-зона есть, то как она выглядит, и как они празднуют, стреляют вверх из оружия? Футбольного поля так ми і не побачили, ну, тому що не доїхали, напевно, до тієї школи футбольної, де Зізу вчився грати футбол уже на найвищому рівні. Але точно знаю, що якщо і грають там футбол, то обов'язково якісь амуніції, тому що десь може шалена куля просвистіти. Фух! Нічого собі. От, очень разную Францію показують нам наші журналісти. Дело в тому, що, може, і зараз шальна якась, може, відпустимо Мирослава? Так, да, давайте відпускати, тому що Мирослав, там бачимо відстань до 13-го району. Обережненько, додому. Мирослав, навприсядки і перебіжками, па-па. Береги себе, бро, йоу. Пока, это был Мирослав Небесник. Ребят, я должен вам сказать, что сейчас в эфир прорвется тоже представитель влиятельных кланов. Сейчас будут новости, их ведет Миша Баранов. А... Ой-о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 й
Знаєш, Костя, ти так, напевно, що радів в душі, що ти придумав. Що, слишком рано, да? Що забув, що перед Мішою Барановим у нас мають бути інші впливові люди. СМС-ка прийшла. Так, я сказав чуть раніше, пожалуйста, не ржи, давай-ка переписку. Ми все-таки йому дали переписку Дід'є Дешама та Мішеля Платіні. І давайте дивитися, що відповів Платіні. Дешам пише, скинь розміри кубка, готуємо п'єдестал. Президент Мішель пише, краще скинь мені телефон хорошого адвоката. Платіні проблеми. Тоже к чему-то готовиться. Як відреагує Дід'є Дешам, це ми вже дізнаємося в другому таймі програми «Бонжур Євро». І дізнаєтеся ще заодно, я думаю, номер хорошого адвоката французького. А номер телефону Михайла Баранова записуйте, якщо хочете знати. 093. Закривайте. 300. Переходимо на новості.